вітаю вас на німецько-українському форумі. Тут говорили якраз про дрони, про те, що це є власне майбутнє війни. Якщо порівняти цифри, якщо можна, як прирівнювати 23-24 рік, наскільки ми просунулися в виробництві дронів? Якщо говорити про минулу весну 23-го року, коли я почав працювати в галузі, і на ставці побачив, яка потреба наша в дронах, то я розумів, що на тому етапі ми майже нічого не могли додатково вироблено в Україні. Декілька виробників, які були з початку війни в Україні, з 2014 року, вони були повністю закомплектовані, і додаткові об'єми майже не мали виробити. На сьогоднішній день у нас більше 200 виробників дронів. Всі вони не дозаконтрактовані, але всі вони виробляють круті продукти, які в повітрі, на землі, на морі нищать русню. На сьогоднішній день у нас є хороше рішення, як в тактичних дронах, як так в оперативній глибині і так в стратегічному класі. У нас минулого року фактично з'явилися рішення, якими ми долітаємо до Росії в глибині і вражаємо їх ворожі цілі на різній глибині до 2000 кілометрів. Це продукт, який з'явився в Україні, розроблений в Україні, вироблений в Україні. І сьогодні більше 10 компаній мають такі продукти. Нагадаю, ми цього року вже виконали поставлену президентом ціль 1 мільйон дронів, вироблених в Україні. Ми маємо хороші результати. Але головна проблема зараз, як дати контракт всім цим виробникам. Всі вони можуть, хочуть виробляти більше в усіх класах. Українці очікують на дрони, які будуть перекуплювати російські і іранські шахеди. Чи є вони в розробці, і коли ми вже побачимо їх у дії? Такі розробки є, і найближчими днями відбудеться технологічна ставка, на яку президент поставив задачу показати ці рішення, показати напрацювання, тому в найближчому часу відчують це нове. Тобто до кінця року наші дрони будуть перекуплювати? До кінця року ви побачите такі рішення, почуєте про такі рішення. Побачимо їх в дії. Такі рішення в дії вже є, але ви почуєте про них часом.